Сотні людей зібралися біля будівлі Верховного суду Росії. Тут розпочалося слухання у справі про ліквідацію найстаршої правозахисної організації країни «Меморіал». Раніше влада внесла її до реєстру так званих іноземних агентів. Одну протестувальницю одразу забирає поліція, оскільки вона прийшла з плакатом. Решта чекає на підсумки. Будем надеяться, все-таки мы оптимисты, мы здесь живем. Позов подала Генеральна прокуратура. Вона стверджує, що Міжнародний меморіал неодноразово порушував закон про іноагентів, не ставлячи на свої матеріали необхідне маркування. На її думку, організацію слід закрити, оскільки вона нібито порушує права та свободи інших людей, зокрема право на доступ до достовірної інформації. Ця ж суддя у 2019 році закрила рух за права людини Льва Пономарьова. Підставою також стали кілька штрафів за відсутність маркування іноагента. Цього разу на захист організації стали досвідчені та впливові адвокати. Вони стверджують, що організація завжди учасно усувала усі порушення і підстав для ліквідації замало. Суд тривав упродовж 5,5 годин. У результаті суддя оголосила перерву у розгляді до 14 грудня. Представники меморіалу вважають це добрим знаком. Організацію заснували у Москві 1992 року. Першим почесним головою товариства став академік Андрій Сахаров. Міжнародний меморіал внесли до списку іноземних агентів у 2016 році. На його підтримку висловилися Рада Європи, провідні політики ЄС та посли держав Євросоюзу.